Донеччина, Авдіївський напрямок, поранення. У військовослужбовця потрощило руки та ноги. Ранення отримав від скида з дрона, два взриви. В итоге так все вийшло. Олександр – помічник оператора дронів. Вже як півтора року боронить нашу країну у лавах 25-ї окремої Січеславської повітряно-десантної бригади. Захисник ділиться – вижив дивом. Бо ж побратими та медики вчасно надали допомогу та евакуювали. Повезло, в течение 3 годин турнікети були нормально наложені. Тобто крові багато потеряв, але було нормально. Декілька етапів – це евакуація під обстрілом і... Потім вже тут очнувся. Головна підтримка чоловіка – його кохана Анжеліка. Познайомилася пара вже під час Великої війни. І нині своє життя один без одного не уявляють. Постійно листуються та спілкуються телефоном. Але в один день Олександр перестав виходити на зв'язок. Саша мені в 8 написав, а потім не писав вже. Я в 11-12 пишу, дзвоню, тепер ніхто не відповідає, зв'язку немає. Я вже почала шукати хлопців, з якими він був, вже почала писати їм. І ніхто мені толком нічого не казав. А вже ввечері, в 9 годин вечора, мені подзвонила медсестра і сказала, що і як случилось. В реанімації. Коли Анжеліка дізналася про поранення, каже, була шокована. Це було дуже важко. Мені медсестра подзвонила, вона ще навіть нічого не сказала. Вона тільки сказала фамілію, ім'я. Я вже все, в сльози, тому що я не знала, що чекати. В одній з лікарень Дніпра Олександр пережив з десяток операцій. Бійцю наклали на усі кінцівки 4 апарати зовнішньої фіксації. Вони з'єднали поламані кістки в одне ціле, кажуть лікарі. Кісточки складували хірурги. Кілька етапів, він все витримав, і подальше йому треба пройти лікування в іншому місті. І треба, щоб всі апарати вистояли, щоб відновився рух в кінцівках повністю. Нині захисника вже евакуювали до Києва на подальше лікування. На нього ще чекає реабілітація, аби знову стати на ноги. Словами підтримуємо, щоб він нічого собі поганого не думав. Захисник мріє одужати та жити з коханою у мирній та вільній Україні. Слава Україні! Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».